Доброго дня, вільна українська громада! Слава Україні! Сьогодні ми зібралися тут, біля стін нашої міської ратуші, щоб вкотре підтвердити, що ми справді є вільною українською нацією. Щоб ще раз засвідчити про єдність та любов до наших українських традицій. Для нашого міста стало вже доброю традицією виконувати тут, біля нашої міської ратуші, державний гімн України. 4 роки тому ми вперше виконали, що ця традиція зберігається протягом 4 років. Рівно 151 рік тому, у переміщенні під час першого на Західній Україні Шевченківського концерту, українці заспівали пісню «Ще не вмерла Україна». «Ще не вмерла Україна» поширювалася всюди. Цю пісню любили і виконували як символ невмирущого прагнення нашого народу до самостійної державності. У 1918-21 роках минулого століття, коли вперше після багатьох років українці відродили свою державність, «Ще не вмерла Україна» стала виконувати функцію державного гімну. Але вперше офіційний статус як державний символ пісня отримала 15 березня 1939 року в Карпатській Україні. А 15 січня 1992 року музичну редакцію національного гімну затвердила Президія Верховної Ради України. Гімн став органічною частиною нашої історії, душею української нації і символом боротьби за незалежність нашого народу. До слова запрошую міського голову Львова.